серпня 2021 року, у день свята, на честь Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив святкові богослужіння в Успенській Почаївській лаврі. Божественна літургія відбулась у Преображенському соборі обителі. Предстоятелю співслужили митрополити Хустський і Виноградівський Марк та Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, а також соном архієреїв Української Православної Церкви, духовенство монастиря та гості обителі. За богослужінням молився митрополит Рівненський і Острозький Варфоломій. В урочистостях на честь Почаївської ікони Богородиці взяли участь тисячі вірян з усієї України та з-за кордону. Багато з них прийшли в Почаївську лавру пішки різними хресними ходами. Посіті виноград сей і утверді, його же насаді, десниця твоя. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до паства зі словом проповіді. Предстоятель розповів вірянам про чудесну допомогу Пресвятої Діви Марії, яку вона виявляла на Почаївській горі, та закликав сучасних християн звертатися до Божої Матері у скрутних обставинах життя. Свята Православна Церква молитовно вшановує Почаївську ікону Пресвятої Богородиці. І це дивне чудо сьогодні ми згадуємо і благодаримо Пресвяту Діву Марію за ті милості, за ту благодать, якою вона покривала і покриває святу обитель, якою вона зігріває всіх, хто тут живе і хто сюди приходить для молитви і для покаяння. Кожна людина в якийсь певний період свого життя також часом переживає подібне явище. Її обступають страсті, пороки, диявол своїми темними падшими духами. І людина не знає, де собі знайти пораду і допомогу. То ми повинні пам'ятати, дорогі брати і сестри, коли нам важко, коли нас оточує біда з усіх сторін, коли ми не бачимо ніякого просвіта, ми повинні звернутися з молитвою до Пресвятої Діви Марії, до Матері Божої, до Пресвятої Богородиці, і вона обов'язково допоможе нам. Завершивши літургію, священнослужителі та віряни на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм пройшли хресним ходом до Успенського собору монастиря, де завершили молебень перед чудотворною іконою Богородиці. Після відпусту виголосили многоліття предстоятелю, наміснику лаври, усім архієреям, духовенству, вірянам, українській державі, народу, владі, воїнству та усім православним християнам. На сам кінець блаженніший владика привітав паству зі святом на честь Почаївської ікони Божої Матері. Предстоятель подякував митрополиту Почаївському Володимиру і братії лаври за труди для розквіту обителі, а усім вірянам побажав, щоб Господь молитвами Богородиці благословив їх та подав необхідне для земного життя і вічного спасіння. Яко благий чоловіко любе. Вас, дорогі владики, отці, брати і сестри,
щиро вітаю з престольним праздником, з престольним праздником цієї святої обителі, з праздником на честь Почаївської ікони Божої Матері, яка є покровительницею і молитвенницею за цю обитель і за цю землю, на якій стоїть обитель, і за весь світ, на покровительницю для всього світу. Нехай молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Владики намістнику, митрополиту Владиміру і браті, приносимо сердечну подяку за ті труди, які вони підняли для того, щоб створити цей прекрасний праздник в честь покровительниці цієї обителі Почаївської ікони Божої Матері. Нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці допомагає вам у ваших іноческих трудах. І нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці береже всіх нас. З праздником! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.